Мої шанування усім, хто у ці порі разом із Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля Центр». На часі тема, і нині ми говоримо про децентралізацію. Власне, про ці процеси в Україні почали говорити відтоді, відколи Україна стала незалежною. Що змінилося за всі ці роки? І яким чином нині держава планує провести той процес децентралізації? Що він дасть для кожного мешканця міста, містечка, маленького села? Про це все сьогодні говоримо із головою Хмельницької обласної державної адміністрації Михайлом Васильовичем Загородним. Вітаю вас, пане Михайле, в нашій студії. Доброго дня. І, власне, в Україні стартувала ота активна фаза реформи децентралізації. Як ви ставитеся до цих процесів і до того, що відбувається безпосередньо на місцях? Знаєте, ставлюсь до цього, звичайно, позитивно. Україна, будуючи 24 роки, будуючи свою незалежність, залишалася все-таки тою радянською республікою і жила за більшою частиною тих нормативних актів, законів, і не змінювала свою ні свідомість, люди не змінювали. Нам прийшов час змінюватись, тим більше, що за останніх півтора року нам дуже багато викликів і зовнішніх, і внутрішніх, які виникли зараз. І треба тільки шляхом реформ. Тільки шляхом реформ можна вирішити ці наші проблеми. І найбільша реформа, найсерйозніша реформа, найнеобхідніша реформа – це територіальна реформа, реформа об'єднання і створення самодостатніх громад. Я думаю, що після того, як Хмельницька обласна рада 28 травня прийняла рішення про, чи вірніше, прийняла програму перспективного об'єднання громад, перспективний план об'єднання громад Хмельниччини, і розпочався активний процес. Він йшов до того цілий рік, але активізувався особливо він після 28 травня. Треба зрозуміти, що після 28 травня громади, громадяни Хмельниччини почали усвідомлювати свою відповідальність і те, що рішення приймається дуже серйозне і дуже важливе, і воно приймається на довгий період. По суті, зрозуміли, що все-таки від балачок, так, від розмов переходить до конкретних реальних справ, які, і період прийняття цих рішень дуже складний. Тобто ті люди від рядових громадян до сільських голів, до керівників районів і депутатів обласної ради, які приймали рішення 28 травня, це люди, які беруть на себе відповідальність про початок цієї реформи. Я впевнений в тому, що ця реформа дасть позитив і тільки позитив, але на сьогоднішній день найбільш ефективним буде, якщо ми на теренах Хмельниччини визначимо 10-20 громад, тобто по одній громаді, умовно, в районі, чи де це територіально, найбільш активні будуть громади, і ті започаткують цю роботу, почнуть робити цю реформу, стануть такими зірцями. Чи можна сказати, що ті, хто розпочнуть першими, отримують, скажімо так, карт-бланш, матимуть більше ресурсів і фінансових, і інших для того, аби максимально швидко провести всі процеси об'єднання і швидше побачити ефект від нього? Я думаю, що в певній мірі так. Буде тим, хто розпочне першими, буде трохи складніше, тому що не буде в кого навчатись. Треба буде приймати нестандартні рішення, які створювати самим, і не буде на кого опертись. Але напевно, що на першому етапі завжди буде і більше допомоги, сприяння і підтримки, в тому числі і фінансової сторони держави. Адже ми знаємо, що ті громади, які до 15 вересня приймуть кінцеве рішення щодо об'єднання в новостворену самодостатню громаду, вони вже розпочнуть з нового року, з 1 січня, в них будуть прямі міжбюджетні відносини з державою. Тобто субсидіарність, тобто взаємна відповідальність держави і громади, коли громаді вона чітко прописана законодавчо, і вже з 1 січня громада на ті речі, яких вона не може забезпечити, вона буде мати підтримку. Михайло Васильович, практично всі області затвердили оті перспективні плани добровільного об'єднання громад, але це лише план.
І перспектива може бути як короткострокова, середньострокова і довготривала. Яким чином ви бачите практичне об'єднання громад в нашій області і які громади активніше реагують на ці процеси? Як я вже сказав, що частина громад, яка вже прийняла рішення, тобто це вже ті громади, які прийняли рішення на рівні сільських рад, провели обговорення в громадах і вже всі дійшли до згоди, тобто я називав такий термін і повторюю його, що це тільки з однієї сторони, якщо одна громада пропонує іншій, це пропозиція руки і серця, і залежить від того, чи тобі дали рушник, погодились з тобою, чи ти одержав гарбуза. Тобто багато таких пропозицій руки і серця не відбулося, тому що в зворотньому інша громада відмовилася об'єднуватись в ту громаду. Або ж приєднуйтесь до нас, і почали перетягування цих речей. Але там, де є повне розуміння, там, де громади дуже активно провели роботу, я би назвав, до прикладу, Гуменецьку громаду. Сільський голова Гуменець провела дуже велику роботу, велику роз'яснювальну роботу своєю громадою, з сусідніми громадами. Сама сільська рада є самодостатньою, досить забезпечена згідно вже від 1 січня, адже від 1 січня громади одержали вже частково, частково самостійність, тому що фінансова незалежність, зміни законодавчі, які відбулися, вже стали відчутними, тому що громада одержала великі суми коштів в своє розпорядження, але треба дуже відповідально до цього відноситись. Одержавши кошти, треба розуміти, що це не тільки кошти, це відповідальність. Це разом сільський... зі свободою зростає і рівень відповідальності. І от цей баланс дуже важливий. Цей баланс дуже важливий, щоб новостворені громади, їх лідери, керівники новостворених громад правильно розуміли це питання. Тобто, одержавши повноваження, маєш відповідальність, маєш кошти, маєш повноваження, маєш відповідальність. І коли баланс цих трьох речей буде відбуватися, ця громада буде розвиватися. Але в громаді це має розуміти не тільки лідери, керівники громади, а вся громада, що всі відповідальні. Тобто вперше в Україні відбувається ситуація, коли централізована, максимально централізована, особливо за останні, передостанні там 4 роки, у нас відбувалась узурпація влади і перетягування, всі кошти забиралися в центр. І потім ресурси і повноваження за чималою кількістю довідок необхідно так було їхати у столицю. Ну і ресурси, і повноваження були всі в центрі, і треба було йти на поклон до великого чиновника, просити кошти і якийсь маленький ресурс, який виділявся на район у вигляді якоїсь полатаної дороги, ми вже вважали благодійністю, і це вже ми вирішили питання. Субвенції, дотації, і якщо не доведе Господь, ти не встиг їх використати, ті кошти, які прийшли в грудні, наприкінці. І ці кошти втрачені, повернуті до бюджету, а як правило, вони виділялися. Однією рукою даємо, іншою забираємо. Тільки в кінці грудня, і це вже громада не могла, тому що використати, бо не мала проєкту, не мала затвердження дії, не мала підрядника. Тепер громада, плануючи, проєктуючи свій бюджет року, наступного року, буде відразу обговорювати і приймати рішення. Тобто відповідальність саме на громаді. Чи вони будують нову школу, чи вони будують новий ФАП, чи вони утеплюють, чи змінюють вікна, чи куди використовують ці кошти, громада приймає рішення і несе за це сама відповідальність. Створює комфортне життя для себе, для своїх дітей і майбутніх поколінь самостійно. Разом з тим, Михайло Васильович, перспективні плани не зобов'язують громади об'єднуватися. Ми вже згадали, що та пропозиція руки і серця не кругом відбулася, не в усіх регіонах і навіть районах нашої області. І вони лише визначають можливі межі такого об'єднання. Наприклад, Старосинявський район у нас весь в перспективному плані виглядає як одна територіальна громада. Не всі до цього дійшли, не всі це розуміють, не всі в тому самому Старосинявському районі приймають такий варіант. Яким чином влада області все-таки проводить те роз'яснення, аби об'єднання
не призвело ще й до негативних наслідків, таких як утворення своєрідних мертвих зон, де невеличкі громади, слабкі, в силу різних обставин, не залишилися сам на сам зі своїми проблемами, адже громаді, яка не має ресурсу для наповнення бюджету, створити робочі місця і пожежне депо, там школу і інші, дуже складно. От якраз те, що я говорив вже, слово субсидіарність тут ключове. Тобто це взаємна відповідальність і тої громади, яка не може об'єднатися до самодостатньої, не може забезпечити виконання тих низових функцій, які покладаються на первинну громаду. Для того є держава, яка має сприяти і допомогти. На цьому етапі, після того, як прийнятий перспективний проєкт об'єднання, треба допрацювати, вивчити, почути громаду, зрозуміти ці проблеми, допояснити. Тобто я провів у минулій п'ятниці круглий стіл і запросив всю юридичну громадськість Хмельниччини до того, щоб ми будемо напрацьовувати різні пропозиції, варіанти вдосконалення законодавчих нормативних актів для того, щоб громаді було жити комфортно. Тому що не все законодавчо сьогодні прописано, і те, що ми говорили, що певні громади, які об'єднаються вперше і підуть в такий пілотний проєкт, вони будуть ще і напрацьовувати, вони будуть ініціювати, напрацьовувати на своєму прикладі. Отут є помилка, тут є проблема, тут є прогалина, тут є біла пляма. Тобто не тільки оці глухі зони, які при об'єднанні, що є громада, в якої немає сполучення до обласного чи районного центру, як в нас є в Ярмолинецькому районі ситуація, коли громада виявила бажання йти до Хмельницького, але інші територіально це неможливо, до Ярмолинець їм дуже далеко, і Михайлівська громада залишилась поза увагою. Треба напрацьовувати і думати, як це адекватно. І переконувати мешканців тієї громади, що їм буде вигідніше ось тут. І треба вишукувати шляхи просто правильного розв'язання цього клубка проблем, який виникає з цим, в напрямку те, що я називаю громада, буде приймати потім рішення свої. На періоді переходу, на період 1-2 роки має бути дуже хороший, правильний контакт між всіма гілками існуючої влади в Україні з розумінням. Цій громаді потрібно терміново вирішити питання дороги, тому що вона не сполучена, її треба сполучити з майбутньою великою громадою. І якщо не об'єднана громада на першому етапі, це не означає, що вона не може об'єднатись, прийняти це рішення через рік, через два. Тобто разом з тим, поки що є влада району, і ніхто не реформував, роки, і вона має і виконувати роки, ці зобов'язання. І на два роки, згідно законодавства, згідно тих перспектив, які ми маємо, на два роки нічого не планує в цьому напрямку змінюватися. Районна влада буде, райони будуть, і навіть сьогодні є складним питання переходу, коли виникає питання, там, наприклад, Грицьків, який з Городоцького району хоче перейти до об'єднаної громади Смотрича, яке вже в Донецькому районі, є питання прийняття рішення. Треба рішення обласної ради, рішення Кабінету міністрів Верховної Ради. Аби змінити ці територіальні межі. Так, да, тому що це перерозподіл з одного району в інший. Ми виходимо зараз з ініціативою, з проханням до Мінрегіону вийти з пропозицією на Верховну Раду, чи це може постановою Кабінету міністрів. Шлях досить складний і тернистий, з огляду на перспективи, які ми маємо, зокрема. Логічно, дуже логічно приєднання певних громад, які географічно, територіально знаходяться дуже близько, або в певні періоди часу взагалі входили до того району чи старої громади, яка була історично складена там 30-40-50 років назад. Як часто доводиться в самому втручатися, аби вирішити подібні процеси, або ж заступникам, для того, аби людям все-таки донести, пояснити і зняти, скажімо так, зняти ту високу напругу? Приходиться включатись в цей процес постійно, тим більше, що звернення громадян, громад, вони відбуваються в мою адресу, громадяни приходять на прийом, я майже щоденно
зустрічаються з якоюсь громадою, які просять повпливати чи роз'яснити. Ну, швидше завжди виходить так, приходять з питанням повпливати, а от ви на того повпливаєте. А коли просто розумієш, що людям треба пояснити, не повпливати, а роз'яснити їх права, їх повноваження, їх можливості, коротку, середню і далеку перспективу. І зазвичай, одержавши більшу кількість інформації, або спрямовую ще далі їх попрацювати з офісом реформ чи з управлінням розвитку і будівництва, де є спеціалісти в цьому напрямку. І, як правило, питання ці в більшості знімаються. От ми вже зачепили питання фінансової незалежності. Перші кроки зроблені відповідно до змін до бюджетного кодексу, бюджету цього року. Чи є оцей механізм додатковим важелем для того, аби переконати громади, що їм необхідно об'єднуватись, їм необхідно працювати в цьому напрямку децентралізації, аби побачити покращення свого життя вже сьогодні, вже завтра, буквально, в найближчій перспективі? Як я вже сказав, знаєте, ми вперше президент ділиться повноваженнями. Вперше верхівка української влади делегує повноваження вниз. І низовій громаді треба дуже правильно зрозуміти, що такий шанс треба використати. Фінансовий інструмент одержання додаткових коштів – це насамперед те, що може зацікавити. Да? Це може це в певній мірі фінансова мотивація. Але це треба дуже адекватно, правильно зрозуміти. Я спілкувався з громадою села Смотрич Кам'янець-Подільського району, які повністю інтегровані до міста Кам'янець-Подільська. Вони освітню, медичну послугу, все вони одержують в місті Кам'янці-Подільському. Але разом за рахунок того, що маючи три заправки на території своєї громади, вони вважають, що вони можуть вирішити, тому що вони бачать 2 мільйони надходжень до свого бюджету, вони не хочуть ділитись коштами. Тобто, одержуючи всі послуги там, працевлаштовані вони в Кам'янці-Подільському, а тут вони зроблять рай на цій території для комфортного проживання. Але це не все. Тобто, треба зрозуміти, що тих три заправки треба забезпечити, має бути пожежна частина і послуг, не дай Боже, там пожежа горить і треба гасити. Хто це надасть? Вони кажуть, ми одержимо це в Кам'янці-Подільському. Чекайте, ви заключіть вперед угоду. А може вам та послуга буде продана так дорого, що вона з'їсть у вас весь бюджет? Так? Тобто, от треба виважувати, дуже правильно виважувати всі за, проти і можливості, і відповідальності. І напевно, що на сьогоднішній день є брак і дефіцит тих людей, які дуже досконало вивчили і законодавство, і методику об'єднання, і доцільність. Тобто ми повинні дуже активно продовжувати обговорення і дуже уважно вислуховувати один одного. Є дуже багато хороших пропозицій, які поступають від громадян. Є дуже багато від новостворених, я вже так називаю, що від новостворених, тобто тих, хто включений в перспективний план і прийняли рішення всі сільські ради об'єднання тобто, громади, вони на першому шляху, вони бачать вже якісь кроки. Чим більше провели часу в обговореннях, в дискусіях, на якісь питання вони вже одержали відповіді, а щось вони виносять в пропозиції зміни законодавства чи роз'яснення, яке потрібно зробити на законодавчому рівні і так далі. Тобто фінансова незалежність, вона фінансова має незалежність теж... це насамперед. Тобто це насамперед. Тому що вирішення питання, куди потратити кошти, це дуже важливо. Це не буде говорити ні з району, ні з області, ні з Києва, ніхто. Громада на своєму зібранні, чи це депутати, які об'єднані цієї громади, чи це загальний схід зібрання якихось делегованих, вповноважених представників громади, будуть приймати рішення, як розпорядитись тим бюджетом, який надійшов. Але вони мають ще розуміти, і ця громада має створювати комфортні умови для того, щоб до них приходив. Як вони мають створити нові робочі місця, як вони мають наповнити свій бюджет. Тому що я вважаю, самодостатньою громадою може бути та громада, яка до 70% свого працездатного населення зможе забезпечити роботу. Якщо ми не можемо забезпечити роботою в цій новоствореній громаді,
Це, ну, ще... Гріш ціна такому об'єднанню. Да, гріш ціна такому об'єднанню. Наскільки от сьогодні наші громади, які вже почали рухатися по шляху децентралізації, вже бачать оці, оці терези, на яких є і відповідальність, і повноваження, і наскільки вони готові прийняти оті повноваження, оту відповідь, разом з нею і відповідальність за свою громаду? Ну, ви знаєте, важко однозначно дуже відповісти, наскільки. Тому що ми розуміємо, що це сьогоднішні лідери, які виникли в процесі створення об'єднання громади. Але ми чекаємо 25 жовтня, якщо ми 25 жовтня будемо обирати нових лідерів, от як жителі, громадяни, які проживають на території громади, правильно визначаться з тими лідерами, де вони будуть господарники, де вони ті люди, які дійсно зможуть взяти цю відповідальність на себе і вести громаду за собою, а не будуть давати обіцянки, тому що тут вже немає, коли ми обираємо там дуже високих чиновників, вони далеко відірвані, тобто депутати там Верховної Ради, обласної ради. А коли це низову громаду, оце ті люди, які мають нести відповідальність від того, як правильно буде адекватно обрано цих людей, які будуть створювати. Чи не вийде так, що після жовтня місяця процес об'єднання доведеться починати по-новому? Ну, я не думаю, що його буде починати по-новому. Якщо ми навіть на певних громадах, на певних етапах чи десь не досягнемо ідеального розуміння, і нічого не заважає, можуть працювати діючі сільські ради, діючі громади без об'єднання, будуть працювати і далі. Просто об'єднані громади, які візьмуть на себе зараз цю відповідальність бути першими, об'єднані громади, які одержать фінансову незалежність і юридичну, правову незалежність, де вони зможуть в певній мірі створювати комфортне життя для себе на свій розсуд, ну, на тих повноваженнях, які відводяться до місцевої громади, мають стати прикладом того, як потрібно жити, як потрібно вирішувати свої життєві проблеми. І це буде посилом для інших. Але основним принципом об'єднання є добровільність. І тільки на добровільних засадах. Хоча ми знаємо приклади європейських держав, наприклад, сусідня Польща, за приклад якої береться. Тобто 15-20% це було добровільного об'єднання. Ну, власне, потім вивчивши... територіальний устрій і адміністративно-територіальний устрій – це лише прерогатива держава. Так. Сьогодні держава дає шанс. Дає час, але це не може тривати вічно. Це не може тривати вічно, і цей період не буде більше 2 років. Не буде більше 2 років. І ті, хто зроблять це першими, зроблять це насправді добровільно. Ті, хто будуть з цим зволікати, затягувати, звичайно, що держава ці повноваження не буде очікувати прийняття рішень кожною громадою самостійно і буде з точки зору законодавства. І в тому випадку може вийти так, що певні якісь моменти не будуть враховані, бо їх просто згори не побачать. Ну, можливі такі випадки, тобто тих особливостей. Хоча в процесі обговорення, в процесі дискусій навколо об'єднання, мені здається, що всі щаблі влади в Україні зрозуміли проблематику цих питань. Я думаю, що це буде враховано максимально. Тому що всі зараз звернули увагу на кількість національних меншин, тих громад і особливостей, історичних особливостей об'єднання. Я думаю, що буде враховано максимально все, але тільки той, хто сам створює цю громаду, може врахувати це 100% максимально. Але треба рахувати закон, норми, правила і свої бажання. Михайло Васильовичу, от мені цікаво, як ви ставитесь до ідеї ліквідації місцевих державних адміністрацій, замість яких передбачається створення виконавчих комітетів при вже обласних і районних радах. Власне, подібна модель уже була в Україні. Ми вже її мали десь в чомусь змінено. Разом з тим, зараз знову почали про ці процеси говорити. Це один з етапів тієї децентралізації. Ну, знаєте, ваша думка? В той час, коли ви згадуєте, тобто початок 90-х, коли були так звані представники президента і виконкоми, ну, це незавершений був процес, не довели, змінилась політика трошки в державі, змінилось керівництво в державі, тобто з обранням нового президента.
знову все було забрано в центр. Так, і тоді забрано в центр, і це не завершено. Сьогодні це розпочинається президентом, і сьогодні каденція президента ще має повних 4 роки, тобто так, тільки рік Петро Олексійович на чолі країни. І за цей період, я думаю, каденції Петро Олексійович, як президент, який делегує повноваження, довершить цю справу до повного завершення. Але є логічним, якщо громада приймає рішення тут нанизу, то мають нею управляти і керувати ті люди, які нею обрані, а не призначені президентом. І тому ліквідація складання повноважень районних та обласних державних адміністрацій являється абсолютно логічним продовженням законодавчих ініціатив президента Порошенка. Залишаться ті органи, чи будуть створені ті органи, які будуть виконувати наглядову функцію. Наглядову функцію, як вони будуть називатися. Своєрідний намісник президента на місці. Але це буде з обрізаними повноваженнями, з дуже обрізаним штатом, з невеликим. Тобто тільки виконання функції держави, те, що відноситься до держави. Так? Тобто зовнішня політика, щоб ми не було контроль за правильністю прийняття рішень. Контроль за правильністю прийняття рішень громади в межах. Ті повноваження, які її, ніхто туди не вмішується до рішень громади. Але якщо якась громада приймає рішення виокремитися і заявляє, що вона стає суверенною незалежною громадою і приєднується до якоїсь сусідньої країни, отут вже включають ричаги повноважень держави, і вже представник президента, який знаходиться на рівні району чи області, зупиняє цю діяльність. Якщо такі кроки вчинено громадою свідомо, то навіть президент може призупинити, але саме не розпустити раду ту низового рівня, а призупинити її діяльність до рішення Конституційного суду. Скажіть, будь ласка, в нас наші керівники районних державних адміністрацій нині розуміють, що їх чекає, до кінця усвідомлюють, з чим їм доведеться мати справу в найближчій перспективі? Я думаю, що розуміють, але ми говоримо, от ваше запитання, з чим мають мати справу керівники районних організацій? Кожен визначить це для себе. Тобто, хтось з керівників районів зараз може балотуватися до районної ради і може очолити райвиконком. Хтось буде претендувати, якщо в нього є для цього задатки, бути представником президента саме на цій території. Хтось виконає свою функцію по перехідному етапу і повернеться до тієї роботи, яку виконував до цього часу. Тобто, кожен, як і в об'єднанні громад, так і в цьому, кожен вибере свій шлях. Скажіть, будь ласка, які ви особисто покладаєте надії на ці процеси децентралізації, які відбуваються в нашій державі, і з огляду на ті процеси, які відбуваються в нашій області? Знаєте, я повернусь трошки далеко назад, напевно, але скажу, нас виховували зовсім в іншому. Найстрашніша наша проблема – ми не вміємо відповідати самі за себе. Ми привикли приймати самі рішення. Приймати рішення, ми можемо навіть приймати рішення, але знаємо, що є хтось, на кого можна буде зіслатися. Це є вище керівництво, вони нам не дозволили чи заборонили. А тут ми маємо змінити свою свідомість. Ми маємо зрозуміти, що все в наших руках. Як ми вирішуємо, як ми думаємо, як ми приймаємо рішення. Ми можемо виходити з законодавчими ініціативами, ми можемо пропонувати вдосконалювати своє життя, покращувати. Тобто не ссилатись на когось, на президента, на Верховну Раду, що там заважають не працювати. Отут, покажіть. Тобто треба не проклинати темряву, а палити свічку, від неї стає світліше і тепліше. І от цей переломний етап, якщо ми змінимо свою свідомість, якщо ми відповідально до цього віднесемось, що все майбутнє наших дітей, майбутніх поколінь залежить від нас, від сьогодні тих, хто сьогодні проживає на цій території, і візьмемо цю відповідальність. От саме складне – брати відповідальність. Тобто, я вже наводив приклади. З'являються кошти, готові ділити кошти. Дайте нам повноваження, всі готові розширювати свої повноваження. Але відповідальність – головне – і ключове в цьому – відповідальність. Чи готові ми брати на себе відповідальність? Це дуже важливо. А якщо поглянути на Хмельницьку область,
нині? Чи багато людей готові брати, власне, оту відповідальність на себе і стати тим локомотивом процесів? Я думаю, що Хмельниччина була дуже активною завжди, була активною і в Революції Гідності, і це ті люди, які можуть брати на себе відповідальність. Але треба дуже виважено і адекватно віднестись знову вже до того. Одне – декларації, не займатися політиканством і критиканством. Коли ти маєш пропозицію, маєш бачення того, як змінити ситуацію, приходь з конкретною пропозицією і вирішуй, і бери на себе цю відповідальність. Бо дуже часто стається так, що критикувати... Критиками бути дуже так, легко. Критикувати а коли готові, сказати, стає... це неправильно. Угу. А коли запитуєш, а як правильно? Ну, ми не знаємо, ну, це не так. Тобто, ну, це... Покажи, як. Дуже неправильно. Тобто, я деколи цитую такий стару ГДРівську програму, яка ще в моєму дитинстві ще йшла. «Ділай з нами, ділай, як ми, ділай лучше нас». І це дійсно принцип. Тобто, хочеш... Я готовий ділитись повноваженнями, показує сьогодні нам президент, так? Він віддає повноваження. Так має бути в області, так має бути в районі. Хочеш, давай підключайся. Тобто є в обласній адміністрації громадська рада, але це мають бути конкретні виважені пропозиції. Не зауваження, не відволікання службовця від основних процесів. Тобто, да, голова обласної адміністрації сьогодні – це посада, яка повинна, тобто людина повинна займатися стратегією. Тобто стратегією короткострокової, середньострокової, довгострокового розвитку. Це зустрічі з інвесторами, це приведення інвесторів в область, створення нових робочих місць, наповнення бюджетів, вирішення проблемних питань, нагальних, але серйозного рівня. А коли йде тільки розтягування, відволікання, це не те. От коли створюється якийсь дорадчий орган, він має виконувати функцію дорадчого, але справді допомоги. Дорадчого, допомоги, ефективної допомоги. Скажіть, будь ласка, от, власне, децентралізація і інвестиції. Ми кілька разів так повз пройшли цього питання. Як ви вважаєте, чи допоможуть оці процеси децентралізації, залучення більшої кількості інвестицій, не лише інвестицій зовнішніх, а й інвестицій внутрішнього інвестора, за принципом свій до свого по своє? Адже дуже багато ми шукаємо десь по закордонах, шукаємо десь і вчимося в іноземців, не помічаємо. Помічаючи гарних прикладів, які є поруч? Ну, думаю, що допоможе, думаю, що це посприяє, але треба дійсно дуже серйозно популяризувати. Думати, що ми повинні створити можливості в громаді, то це ті можливості, які мають бути зацікавлена вся громада. Тобто робоче місце – це не… Я стою, чекаю, коли мені створять робоче місце. Я розумію, в сільському господарстві я хочу взяти гектар землі і працювати, вирощувати якісь овочі, бо я живу біля міста. Я приходжу і кажу, посприяйте, виділіть ділянку, я буду працювати. Я готовий, ми маємо великий ринок і продаємо час від часу. То ми продавали польські товари, потім турецькі, тепер китайські. Ми маємо створювати вже власні виробництва, шити, виробляти ці продукти тут. Тобто до цього мають віднестися, до створення робочих місць, до цих інвестицій відповідальні всі. Інвестиції на державному рівні, тобто продовження будівництва атомної електростанції – це державна програма. Але вже створення швейного цеху – це вже рішення місцевого підприємця-бізнесмена, і він повинен це робити. Повертаючись до тих процесів децентралізації, які вже відбулися в нашій області, найкращі приклади, де ви бачите, які території найшвидше можуть війти в цей процес, вже війшли, які вже можуть в перших, от з вересня місяця, з жовтня вже отримувати той ресурс додатковий? Дуже в позитивну сторону я би відніс три міських таких громади. Це громада міста Волочиськ, громада міста Дунаєвці, громада Полонного, навколо яких створюються хороші, є там ініціатори, є лідери, є ті люди, хто вивчили і розуміється, і навколо себе готові вибудовувати цю громаду. Сільські громади я вже називав Гуменці, це знов Кам'янець-Подільський, Китайгород, це Меджибіж в певній мірі.
Тобто це ті, які можуть показати приклад, куди варто їхати, не за досвідом. Ну, ми бачимо в активності, вони не завжди, вони, ці громади в процесах обговорення не займали позиції, а ви нам дайте, вони працювали, робили, і казали, посприяйте, допоможіть. А не вирішить, нам нічого не треба, а ви вирішить якось без нас, за нас, наші проблеми. Що ж, будемо сподіватися, що всі наші територіальні громади дійдуть до того розуміння, для чого їм те об'єднання. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось незабаром.